Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Гіркі колоски Голодоморів. Документальну виставку спогадів з такою назвою відкрили в обласному архіві. Цифра десь приблизно 5-7 мільйонів. Український письменник Андрій Кокотюха презентував у Тернополі історичний роман і фільм про хорунжого УПА Данила Червоного. І тут зараз ми побачимо кадри, які не бачив ще ніхто. Це робочий матеріал з фільму. Відкритий чемпіонат Тернополя з баскетболу серед юнаків 2003 року народження і молодших розпочався у 26-й школі. Наша ця гра була не суто запрямована на наші або на виграш. Ми накатували нашу заміну. Виставку «Гіркі колоски Голодоморію» відкрили в обласному архіві. Вона складається із трьох частин, до яких увійшли публікації з газети «Канадійський українець», документи про Голодомор 21-23, 32-33 і 46-го і 47-го років. Друковані спогади людей, які пережили голод, фотографії і книги, що висвітлюють події Голодомору. На відкритті виставки учням 11-го класу Тернопільської школи номер 2 і першокурсникам історичного факультету – про Голодомор розповідали історик Микола Бармак і старший науковий співробітник історико-меморіального музею політв'язнів Ігор Олещук. Богдан Буденчук розповість про це більше. Перед відкриттям виставки учень 11 класу правового ліцею номер 2 Тернополя Сергій Васюрина зачитує спогади письменника Олеся Гончара, який пережив Голодомор 32-33 років. Це був справжній геноцид. І в Сухої винищено голодом за одну весну. Сім'я Булата Коваля, діти якого старші поїли менших. А мої товариші-однокласники Киселі, що мали неабиякі успіхи в математиці, сьогодні були в школі, а завтра вже не прийшли. Померли обоє. Зі свідчень письменника Олеся Гончара, 1980 року народження. У роки геноциду йому було 15 років, тобто саме вже дорослий вік, він все розумів і так далі. Хочу відмітити його один рядок, який припав мені в душу. Це «Діти старші поїли менших», який відображає всю сутність Голодомору, як тоді було. І насправді розумієш, наскільки це все було страшно, як люди це все переживали. Багато хто з них не дожив до наших днів, і це дійсно страшно. Але головне, що ми це пам'ятаємо і тримаємо це в своїх серцях. У першій частині виставки експонуються документи, які свідчать про Голодомор 1921-23 років в радянській Україні. Це оголошення датується 13 травня 1922 року про збір коштів у Львові на допомогу голодуючим у Східній Україні. Оскільки він не зачепив територію Тернопільщини, але в нас є такі документи, це, зокрема, це такі різні афіші про збір коштів на допомогу голодуючим в Східній Україні. Також документи про існування таких комітетів допомоги голодуючим в Україні. Вони нас експонуються вперше, оскільки нам були передані вони буквально в цьому році. У другій частині виставки спогади про Голодомор 1932-33 років у Східній Україні. Про події тих часів розповів старший науковий співробітник історично-меморіального музею політичних в'язнів Ігор Олещук. Цифра десь приблизно 5-7 мільйонів. Справа в тому, що ми в 1932-33 році наша просвіта, наші оунівці організували комітети по селах, збирали зерно і хотіли передати. Але через Волочиськ і по Волочиськ їздили, їхали вагони під серпом і молотом, нагружені пшеницею, розуміють, сказали, що нам не треба. А 46-й рік я дуже добре пам'ятаю, бо я з 31-го, мені було 15 років, як до нас приїжджали. В нас ночував офіцер з Німеччини, який привіз пару чемоданів подарунків. Він приїхав додому на Полтавщину, родина згибає. У третій частині виставки є документи про третій Голодомор 1946-47 років, а саме постанови Підволочиського райвиконкому про розподіл талонів на хліб у жовтні та грудні 1946 року. Голодомор
був пов'язаний, звичайно, з Тернопільщиною, тому що ми прикордонна територія, і інформація про те, що брати-українці за Збручем з того боку голодують, надходила до місцевого населення, офіційна інформація замовчувалася. Місцеві жителі ночами переправляли через плоти, через річку, через Збруч мішки, і були дуже часті випадки мішки з зерном, часті випадки, коли це розстрілювали або знищували. Дехто пробував перебратися, втікти з тої зони і добратися на цю територію, де голоду не було. Тобто, в принципі, причин, погодних причин для голоду не було. Тут створювалися організації, які намагалися політично донести цю інформацію до світової громадськості. Після відкриття виставки учні Тернопільського правового ліцею номер 2 та студенти першого курсу історичного факультету педуніверситету запалили свічки та хвилиною мовчання вшанували жертву Голодомору. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні о 7 ранку розпочалась акція «Сопричастя» на знак духовної єдності із тими поколіннями українців, які постраждали в часи Голодомору і терору. Кожен, хто погодився взяти участь у цій акції, бере на себе добровільне зобов'язання суворого посту без вживання страв впродовж 33 годин – з 7 години 23 листопада до 16 години 24 листопада. Участь у заході можуть взяти особи, які досягли 18-річного віку і не мають медичних протипоказань щодо такого добровільного голодування, повідомила голова Тернопільської організації «СУМ» Леся Голик. Акція «Сопричастя» – це є така світова велика акція, яка була започаткована в 2003 році організацією «Спілка української молоді» і є підтримувана всіма громадськими організаціями, молодими людьми, людьми старшого віку по всьому світу, головно і в Україні також. Ми закликаємо до участі в такій акції, оскільки вона не є позірна, не є показова, а дуже така приватна і особиста для кожного. В час, коли ти свідомо відмовляєшся від їжі, можна справді багато чого відчути і пережити, і згадувати тих, які загинули, яких свідомо вбили, бо йдеться про вбивство, а не про якусь раптову смерть. Багатьох мільйонів українців, які могли б зараз жити, працювати на благо нашої держави, на благо України. До акції «Сопричастя» 6 років долучається тернополянка Мар'яна Марець. Якщо чесно, то не завжди мені вдавалося всі 33 години втриматися без їжі. Одного разу я просто не витримала, і я відчувала голод, якийсь відчай і навіть частково злість. Але це повністю перевернуло моє уявлення про ті часи. Тобто я зрозуміла і подивилася на події 32-33 року зовсім іншими очима. Коли це пропускаєш через себе, то це допомагає зовсім по-іншому усвідомити те, що відчували люди, коли вони лишалися без їжі, коли вони не могли не лише про себе подбати, але про своїх найрідніших, про дітей, старших людей, який це відчай охоплював українців в ті часи. Перша така акція, започаткована сумівцями Австралії і членами Тернопільської міської організації «Спілки української молоді в Україні», відбулась у 2003 році. З того часу сумівці щороку у листопаді проводять такий захід, присвячений вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Окрім цього, в межах «Сопричастя» о 16 годині 24 листопада відбудеться спільна молитва за упокій душ невинно вбитих і померлих від голоду, повідомила голова Тернопільської організації «СУМ» Леся Голик. У Центральній міській бібліотеці для дорослих український письменник Андрій Кокотюха репрезентував проект «Червоний без лінії фронту». Це історичний роман і одноіменний фільм про хорунжого УПА Данила Червоного. На зустріч прийшли понад 50 осіб. Автор представив трейлер до фільму і буктрейлер до книги. Тернополяни ж подарували письменнику іменну марку. Тернопільщина дуже важливий для нас регіон, тому що Тернопільська кінокомісія брала безпосередню участь у зйомках фільму «Червоний без лінії фронту», який ще зараз знімається. І тут зараз ми побачимо кадри, які не бачив ще ніхто. Це робочий матеріал з фільму, частина якого знімалася в Кременці і в Бережанах. Підтримав проект Український культурний фонд. Що це дало?
Це дало передусім можливість залучити до проєкту більше 10 істориків фахових, в тому числі з Тернопільщини, в тому числі, які всі прочитали рукопис, всі прочитали сценарій і допомогли зробити баланс між історичною правдою і художнім вимислом. Перед початком репрезентації гасять марку та конверт із зображенням Андрія Кокотюхи. Виготовив її львівський філателіст Андрій Пилюх. Тернопільські філателісти звернулися з проханням і з пропозицією підготувати до сьогоднішньої події, до сьогоднішньої презентації книги Андрія Кокотюхи, підготувати конверт, ну і повний комплект всіх, як то кажуть, причиндаль до того. І я виготовив персоніфіковану поштову марку, яка є офіційною державною маркою. Вона є, входить в обіг, можна клеїти на конверт і відправляти. Ну, але наклад тих марок є обмежений. Я зробив 100 марок. Андрій Кокотюха розповідає про ідею створення червоного без лінії фронту. Ми бачимо героя таким небагатослівним, якимось таким дуже зосередженим. Так, мовчазним. І виникла потреба розказати, що ж передувало, чому він такий мовчазний, яким він був раніше. Треба біографію героя показати. Таким чином виникла ідея перенести історію на початок, на 10 років до того, як події, які показані в фільмі «Червоний». Це кіно повинно бути. Я не читала. Перший раз я прийшла, я тільки от дивлюся і слухаю. Мені цікава українська книжка, тим більше про західні, про події на Заході, мені то цікаво. На екрані трейлер до фільму «Червоний без лінії фронту». В захваті просто, тому що мені Кокотюха подобається. Я бачила фільм «Червоний» з його фільм. Подобається сюжетна лінія і самий роман, і взагалі його творчість. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Андрій Кокотюха вже репрезентував свій проект на Полтавщині і Хмельниччині. Далі планує поїхати на Волинь і Рівненщину. І на завершення про спорт. Сьогодні о 14:30 стартував відкритий чемпіонат Тернополя з баскетболу серед юнаків 2003 року народження і молодших. Участь у ньому взяли команди із Лановець, Хмельницька, з Баража, дві команди з Борова і три з Тернополя. Ігри відбувались за коловою системою за результатами першого дня змагань, у якому відбулось 4 гри. У віковій категорії 2005 року народження команда із Лановець перемогла баскетболістів Тернополя і зборівчан перемогли команду із Хмельницького. У віковій категорії 2003 року народження першість здобула хмельницька команда у поєдинку зі Збараською і тернопільська, яка обіграла спортсменів зі Зборова, повідомив Юрій Качмар. Тарас Бурак бачив поєдинок Тернополя і Зборова. Перший поєдинок турніру зіграли тернополяни з командою зі Зборова 2003 року народження. Перемогли господарі змагань з рахунком 55-36. Тернополяни грали у чорній формі. Рахунок не є досить великий, просто я дав можливість пограти всім дітям. Є ж діти, які краще трешки дають, які пізніше розвиваються. Дав можливість всім спробувати, щоб вони відчули азарт змагань, відчули цей страх, який потрібен. Ну і всі попробували, хто що зміг, хто і показав. Наша ця гра була не суто запрямована на наші або на виграш. Ми накатували нашу заміну, наших хлопців, які сидять. Ми їх накатували, наша ціль не була виграти. Ми просто хотіли їх накатати. Нічого, гра вдалася нормально, ми розраховували на це, то, що ми виграємо. Правда, ми думали, що ми виграємо з більшим рахунком. Тренер команди Зборова Михайло Наконечний прокоментував гру своїх підопічних так. Я задоволений своїми хлопцями, що вони відіграли цю гру сьогодні. Я ж кажу, що я з такими грандами, як Тернопіль, не можу боротися. У нас одна школа, я однією школою, в якій навчається 500 дітей. В Тернополі одна школа має 1200 дітей. Відповідно, хлопці сильніші, вищі, технічніші. Триватиме турнір 3 дні. Завтра, як повідомив співорганізатор змагань Юрій Качмар, передбачено 8 поєдинків. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.
Такими подіями була насичена п'ятниця 23 листопада. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного завершення робочого тижня. І чекатиму вас тут завтра о 19:00. Побачимось.